життя з острахом підтоплення. Мешканців мікрорайону Підлипники регулярно заливає водою. Коляда триває. На третій день Різдва у Мукачеві вперше влаштували фестиваль колядок. Червене вино близько 30 виноробів краю представлять свої найкращі напої на традиційному фестивалі вина. Вітаю з Новим роком та Різдвом Христовим. У студії для вас працює Марія Кочмер. В ефірі новини «Час пік» і далі ви дізнаєтеся про найголовніше. І традиційно розпочинаємо з коронавірусної статистики. В Україні за минулу добу коронавірусом заразилося близько 2000 людей. Найбільше нових заражень у Києві та у Львівській області. За минулу добу померли 75 осіб, одужали 2818. До медзакладів госпіталізували 840 осіб. На Закарпатті зафіксували 61 новий випадок коронавірусної хвороби, в Ужгороді – 24. Тим часом у краї починають вакцинувати бустерною дозою. Про те, що людям віком 60+ можна отримати бустерну дозу від COVID-19, стало відомо вже 31 грудня, коли МОЗ підписало відповідний наказ. Вакцину для третього щеплення можна обрати самостійно, незалежно від того, якою імунізувалися. Головна умова – після закінчення курсу вакцинації повинно пройти 6 місяців. Вже понад 90 закарпатців скористалися можливістю зробити третє щеплення, здебільшого обирають для вакцинації комірнаті Pfizer. Після введення бустерної дози можна буде отримати новий ковід-сертифікат, який діятиме 270 діб, і здати його введення. Згенерувати його можна буде в Дії орієнтовно наприкінці січня 2022 року. До того часу буде чинним сертифікат за попередню повну вакцинацію. Трагедія на Різдво. На Закарпатті майже дві доби шукали підлітка, якого забрала вода. 5 січня під час повернення з лісу додому на підводі дитина з чоловіком з'їхали до річки. Стрімкий потік води почав розбивати підводу, через що місцеві жителі опинилися у водоймі. Після цього 24-річний чоловік доплив до берега, а хлопчик зник у воді. Спершу чоловік намагався самотужки розшукати малолітнього. Однак, коли пошуки не дали результатів, звернувся до лісника, який і повідомив про подію у екстрені служби. Підлітка шукали особовий склад Рахівського відділу поліції, рятувальники, працівники лісової охорони та небайдужі громадяни. Знайшли тіло 13-річного юнака 7 січня неподалік берега річки за 10 кілометрів від місця зникнення. Щоб приховати пологи своєї 16-річної доньки, закарпатка вигадала історію про викинути на смітник немовля. Подія сталася у селі Загаття, що на Іршавщині. Жінка, яка викликала швидку, провела медиків до своєї хати і пояснила, що коли виносила сміття, знайшла немовля у картонній коробці. Фельдшер оглянула дитину, обробила пуповину і звернула увагу на низку розбіжностей у розповіді жінки. Згодом прибула поліція, яка остаточно з'ясувала всі обставини інциденту. Історію із знахідкою на смітнику немовляти жінки вигадала, щоб приховати пологи своєї неповнолітньої доньки. 16-річна дівчина народила ще зранку 7 січня, але через побоювання осуду односельців родина вирішила розіграти виставу зі знахідкою на смітнику. Молоду маму та новонароджену дівчинку швидка доставила до Іршавської районної лікарні. Вони обидві себе почувають добре. Наболіле питання, яке вже з 2017 року турбує жителів мікрорайону Підлипники, що в Оноківцях. Місцеві потерпають від систематичних підтоплень. Мікрорайон знаходиться неподалік деривційного каналу і вже забудований. Місцева дамба зазнала руйнувань, тому людей вже котрий рік поспіль підтоплює. Місцеві роками оббивають пороги різних інстанцій. Що на це каже сільська влада? Дивіться далі. Наболіле питання, яке вже декілька років непокоїть жителів Підлипників, що в Оноківцях на Ужгородщині. Місцеві систематично потерпають від стихійних підтоплень після дощів. Ситуація утворилася через зруйновану вандалами дамбу ще у 2017 році. Відтоді наболілу проблему так і не вдалося вирішити. Із цього всього ми вимагали постійно, щоб було розроблено генеральний план водовідведення з мікрорайону Підлипники. Тому що на даний момент все водовідведення відбувається тільки через дюкер, який попід каналом.
Він ще при Чехословаччині, коли будували цей дериваційний канал, було побудовано. Там труба 60 сантиметрів. Ще якщо вона може прийняти поверхневий сток з нашого мікрорайону, то річку вона туди вже ніяк не може прийняти. І ніхто нам не може сказати, куди має текти та річка. Наталія Платонова каже, проектно-кошторисну документацію у сільській раді почали розробляти ще в серпні минулого року. Нині повідомили, що проект вже перебуває на експертизі та підходить до завершення. В рамках робіт планують розчистити річку, поза як проект розроблений для комплексного відновлення природного стоку з підлипників. І саме із цією проблемою неодноразово звертались місцеві жителі. Ви розумієте, поки не буде у нас плану водовідведення цього поверхневого стоку, у нас немає в мікрорайоні ні каналізації, ні водопостачання. Газифікували ми наш мікрорайон також за власні кошти. І у нас купа проблем, які от, поки не буде цього плану водовідведення поверхневого стоку, ми не можемо ставити питання про те, щоб каналізація потрібна. Натомість в сільській раді, кажуть, прикладають всі зусилля для вирішення наболілого питання. Відтак, після позитивного експертного висновку планують уже в квітні 2022 року приступити до робіт з комплексного відновлення природного стоку. За цей період було дуже багато комісій із залученням і представників обласної державної адміністрації, водних господарств, надзвичайної ситуації. Є в нас ще така ситуація, що там проходить дериваційний канал, який слугує джерелом питної води для міста Ужгород. Розумієте, тобто туди скидати ці води не можна. Проєкт подано на експертизу, він ще не є готовий, отримали негативний висновок експертизи проєктанти, багато зауважень. І вчора ми мали нараду наразі, щоб усунути це зауваження. Але ви маєте розуміти, що каналізацію пускати у річку, яка потім дає мешканцям Ужгорода воду, це у всякому випадку не по-християнськи, це перше. Так, по-друге, це карається законом. Тому я думаю, що ми розчистили цю канаву, найбільше вас схвилювало те, що ми побачили ваші витоки. Там є дуже велика проблема, що люди, значна частина мікрорайону підлипників, і це не було видно, коли ми тільки почали чистити канал, ми побачили, люди просто, вибачте, з туалетів пускають все у канави. І тому тут проблема комплексна. Місцеві жителі сподіваються, стихійну проблему, яка приносить чимало лиха в їх населеному пункті, все ж вдасться вирішити найближчим часом. Заробітчани масово повертаються за кордон. У пунктах пропуску Закарпаття фіксується збільшення пасажиротранспортного потоку. Виїзд громадян із України переважає над в'їздом, особливо на ділянках кордону з країнами Євросоюзу. Зростання пасажиропотоку відбувається переважно через збільшення кількості громадян України, які прямують за кордон після завершення новорічно-різдвяних свят. Загалом 8-9 січня на західному напрямку кордон держави перетнуло майже 33 тисячі осіб та майже 8 тисяч транспорту. Нічна автотроща. 10 січня близько 4-ї ранку до поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду з потерпілими неподалік Берегова. 18-річний юнак допустив зіткнення з автомобілем, який знаходився на узбіччі дороги. Внаслідок ДТП 33-річний пасажир отримав тілесні ушкодження та наразі госпіталізований до реанімаційного відділення лікарні. Водія тим часом освідчили, у нього виявили 1 проміле алкоголю. Винуватця аварії наразі затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання. У відповідності до санкцій статті йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Коляда триває. На третій день Різдва, 9 січня, у Мукачівському кафедральному соборі на честь Різдва Пресвятої Богородиці вперше влаштували фестиваль колядок. Більше 10 колективів заспівали пісні, прославляючи Ісуса Христа. Священнослужителі кажуть, традиції потрібно зберігати і нагадувати частіше про них закарпатцям. У Мукачівському кафедральному соборі на честь Різдва Пресвятої Богородиці, що в мікрорайоні Росвигово, після вечірнього недільного богослужіння було незвично людно. А все тому, що тут започаткували фестиваль колядок. Кри
Христос страждається, всіх вас вітаємо з праздником. Сьогоднішній день по благословенню нашого настоятеля, високопреосвященнішого митрополіта Феодора Мукачівсько-Жгородського. У нашому кафедральному соборі було започатковано, можна сказати, так, такий благодійний і праздничний фестиваль колядок. І для того було запрошено багато різних хорів з різних храмів. Практично біля 10-11 хорів, які брали участь у нашому церковних колядок. Так що всіх вас ще раз вітаємо з праздником Рождества Христового. Кожен колектив виконав по 3 колядки. Всі вони були особливими. Щоб здивувати присутніх, кажуть виконавці, готувалися довго і ретельно. Ми стараємось співати від душі, бо прославляти Бога від душі – це найбільше, я так вважаю. Господь любить душі наші, серця відкриті і чисті. І для нас сьогодні прославлення Бога дуже велике. Ми всі, звичайно, як і всі люди, переживають, як це буде. Але так ми підбирали з матушкою колядочки. Було у нас і 7 колядок, але ми підібрали 3 так, як треба для всіх, що по 3 колядочки. Всі злагоджено, розумно, потренувалися трохи. Колядували як дорослі, так і малі. Підбирали репертуар ретельно, аби сподобалось всім. Сьогодні колядували «Небо і земля», «Щедрик», «Темну нічку», ну і ще багато дуже колядок. Фестиваль колядок сподобався всім. Прихожани храму кажуть, такі заходи дуже важливі у святковий час. Традиції потрібно зберігати і нагадувати про них краянам. Сьогодні дуже велике свято. Нам дуже приємно і радісно, що дуже багато хорів всіх наших храмів мукачівських прийняли участь. Звичайно, що ми любимо нашу Росвегівську. І дуже багато людей прийшло, дуже багато молоді. Це дуже радує, що на таке велике свято Різдва Христово ми всі разом прославляємо Рождество Ісуса Христа нашого. Після виступу колективів всіх присутніх частували гарячими напоями та солодощами. Мукачеве запрошує на фестиваль «Червене вино». Незважаючи на всі негативні наслідки пандемії, він залишається найбільшим фестивалем малих виноробів в Україні. У 2022 році на фесті представлять продукцію майже 30 виноробів та виробників дистиляту. Також цей рік можна назвати роком повернення до витоків фестивалю, адже більшість учасників буде представляти Мукачівський винний регіон. Про підготовку масштабного фесту більше розкаже Лена Фурч. Фестиваль «Червене вино 2022» розпочинається 12 січня і триватиме до 16-го. До нього вже готуються і організатори, і місцеві. В Мукачівському центральному парку робота кипить наповну. Ще вчора тут встановили головну сцену. Сьогодні споруджують екран, що транслюватиме святкову програму, і в іншому кінці фестивального містечка. Встановлюють намети для відвідувачів та розчищають сніг. А от майбутні гості свята готуються по-своєму. Хтось думає, з ким би піти на фестиваль, інші – скільки келихів випити. Все подобається. Подобається вино, яке привозять з Берегівщини, завжди куштуємо, з собою беремо додому. Ну, взагалі, це гарне свято, і хай воно продовжується кожен рік. Зустрінемося добросовісно, випиємо по пару два вина, поколядуємо та от таке ще. Йду з друзями, атмосфера чудова, глінтвейни хороші. Швидкося, кожен рік. І сам був на фестивалі, чи коли в центрі робив фестиваль. Ну, то все, побажати всім з новим наступаючим годом. І Рождеством. Веселих свят і всього найліпшого. За словами організаторів, цьогорічне свято буде дещо відрізнятися від попередніх. Через пандемію учасників планується менше, ніж зазвичай. А у відвідувачів перевірятимуть сертифікати про вакцинацію. Та навіть за таких умов фестиваль повинен бути веселим, колоритним, а кращі винороби будуть нагороджені представниками міжнародної комісії.
Буде проходити конкурс за участі міжнародного журі. Будуть представники з Словаччини, з Угорщини і з заміж України. І це, напевно, буде один з перших прецедентів, коли забір вина, коли результати конкурсу будуть оголошуватися не в останній день, а будуть оголошуватися десь по середині фестивалю 14 числа для кращої об'єктивності. І вже посеред фестивалю 14 січня ми оголосимо певні перші висновки з, власне, з підготовки фестивалю цього року, з конкурсу та по інших нюансах. Незважаючи на обмеження, свято залишається наймасштабнішим серед подібних в області і не тільки. Гастролокація працюватиме на 100%, винна дещо менше – на 60%. Також всі охочі зможуть поспівати колядок із творчими колективами міста, придбати сувеніри та скуштувати різну смакоту. Наразі це вся інформація на сьогодні. Більше наших новин пильнуйте у соцмережах. Бажаю вам гарного вечора та хорошого настрою. До зустрічі!